З завтрашнього дня починаємо нашу роботу, тобто буде проведення занять по індивідуальній підготовці 2 дні і 4 дні буде виконування завдань по призначенню. Військовослужбовці територіальної оборони, які мали досвід уже або участі в бойових діях, або служби в Збройних силах України, для того, щоб вони підвищили свою кваліфікацію, люди, які перший раз попали взагалі до війська, як сказав командир батальйону, які будуть приймати першу присягу. Для цих людей за період зборів навчити їх поводження зі зброєю, казати, що таке територіальна оборона.